Черепаха ха-ха, у воді сиділа іла. Черепаха ха-ха, свої ніжки мила іла. Крокодили ли-ли, пропливали але-але. Черепаху аху налякали але-але. У нас тут живуть болотяні черепашки і червоновухі. Червоновухі черепашки, їх дуже люблять люди. Завдяки цьому вони в нас взагалі з'явилися в зоопарку. Нам віддала сім'я, яка приходить зараз, відвідує їх. Вони харчуються рибками, молюсками, м'ясками їх тут кормять. Хоча люди питають, вони що справді їдять м'ясо? Справді черепахи їдять м'ясо? Черепахи насправді не є повільними, вони можуть розвивати швидкість до 35 км за годину. Черепаха ха-ха, у траві сиділа. Черепасі. Ключик. Если она ест рыбу, то я бы ей подарила рыбу. В машине всем черепахам, чтобы быстрее рухнуть. Походу ей надо какой-то нормальный аквариум, чтобы был островок нормальный, чтобы не плавать. Волю. Велику водойму, она мало де плавати. И друзей черепашек. Повязки на лове. А чему? Ну як чому? Донателло, Мікеланджело, Рафаело и Леонардо.